Привіт, ЗНО на порозі. А так би хотілося опинитися зараз, скажімо, на острові Борнео. До речі, далекий, далека чи далеке Борнео? Взагалі де це? Це третій за величиною острів у світі, розподілений між Індонезією, Малайзією та Брунеєю. Там дуже красиво. Складемо успішно ЗНО і на Борнео. А сьогодні ми поговоримо з вами про визначення роду невідмінюваних іменників. У невідмінюваних іменників категорія роду набуває формального вираження лише у відповідних формах. Наприклад, нове ательє, затишне купе, прекрасний денді, розкішна пані, вагонне депо, смачне рагу. Однак самі форми узгодження випливають з певних закономірностей розподілу іменників між родами. В українській мові є певні слова, які не відмінюються взагалі. До них належать іншомовні слова з кінцевим голосним. Метро, пюре, меню, рагу, кіно, таксі, кашне, боа. Іменник пальто в українській мові відмінюється. Ти сьогодні в новому гарному пальті. Не відмінюється також жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний та на о, на відміну від чоловічих прізвищ з таким же закінченням. Подарував Насті Марфійчук, зустрівся з Іриною Бучко, але подарував Іванові Марфійчукові, зустрівся з Олегом Бучко. Також не відмінюються абревіатури і складноскорочені слова до НДІ, УЧНУ, замдекана, завканцелярі. Не відмінюється абревіатура, у яких другий елемент має форму непрямого відмінка – декана, завканцелярі. Є лише 5 правил, як запам'ятати рід невідмінюваних іменників. Дуже просто. Почніть. Перше. Загальні іменники, що є назвами істот, належать, як правило, до середнього роду. І, відповідно, вимагають прикметника у формі середнього роду. Нове ательє. Затишне купе, іспанське меню, гаряче рагу, вагонне депо, цікаве попурі, ароматне капучино, конструкторське бюро, цікаве казино. Звернімо увагу, слова капучино, казино, тут ще одне правило. У словах іншомовного походження, назвах загальних, після літер «Де ти з'їси цю чашу жиру», ми пишемо літеру «И», якщо далі приголосний наступний. Назви осіб. Діє принцип розподілу відповідно до позначення іменників особи чоловічої або жіночої статі. До чоловічого роду належать іменники, що і позначають власне чоловіків. Аташе – консультант у дипломатичному представництві, денді – ось який красень, розкішний чоловік, вишукано-модно одягнена людина, франт, імпресаріо – організатор концерту, кутюр'є, модельєр, кюре, священник у Франції чи в Бельгії, маестро, месьє, портьє, рантьє, рефері – це все іменники чоловічого роду. Скажімо, суворий рефері, рефері – суддя, або успішний рантьє – це особа, що живе за рахунок доходу від цінних паперів. Відповідно, іменники, що вказують на жіночу стать, належить до жіночого роду – мадам, леді, фрау, пані та інші. Наступне. Назви тварин, як правило, це іменники чоловічого роду. Кумедний, цікавий шимпанзе, малесенький поні, барвистий какаду, рожевий фламінго. Але у випадку, якщо у реченні є вказівка на стать тварини, то відповідно, вживається та категорія роду, яка в цьому реченні і вживається. Шимпанзе Мері з'їла банан. Бачимо, Мері, очевидно, це позначення жіночої статі, тому дієслово ми вже вживаємо у формі жіночого роду однини. І вже ми би прикметник біля слова шимпанзе використовували теж у формі жіночого роду. Кумед на шимпанзе Мері. Далі. Власні назви позначаються за видовим поняттям. Власні невідмінювані іменники становлять значний шар ономастичної лексики, що вживається у сучасній мовній практиці.
Визначення роду тут регулюється специфічним узгодженням іменника із загальною номенклатурною назвою. До номенклатурних назв належать такі як країна, острів, місто, річка, вулиця, штат, республіка тощо. Тут варто звернути увагу, що без знання географії не визначимо так просто категорію роду. Якщо ми не знаємо, що Перу – це країна, то ми можемо сумніватися, до якого роду належить цей іменник. Балі – знаємо, що це острів, чоловічий рід, місто Душанбе середнього роду і таке інше. Отож, тут треба повчити ще і географію, якщо є труднощі. Наступне. Абревіатури. Рід визначається за стрижневим або опорним службом. Словом, СБУ – служба, це опорне слово Служба безпеки України, жіночий рід. Гідроелектростанція – опорне слово станція, жіночий рід. Чернівецький національний університет – чоловічий рід. Ультразвукове дослідження – середній рід. І звертаємо увагу, Дніпровська ГЕС, оскільки гідроелектростанція, опорне слово станція, це іменник жіночого роду. Зверніть увагу, яка потужна Дніпровська гідроелектростанція, складається із 17 турбін і довжина греблі 760 метрів. Дуже гарна фотографія. Все ж таки, як і в кожному правилі, тут теж є винятки, і ми пам'ятаємо, що родова приналежність теж визначається за родовою ознакою тематичного слова. Запам'ятовуємо, що назви вітрів, таких як Сирока, Грего, Пампера, належать до чоловічого роду, Смачний, Сулугуні – чоловічий рід, Театр Кабукі – чоловічий, Автомобіль з високою прохідністю Багі – чоловічий, Кантрі – чоловічий, Барбекю – це теж чоловічий рід. Відповідно до жіночого – вулиця Авеню, є дуже гарні парфуми, П'ята Авеню, Кольрабі – капуста, Салямі – ковбаса, Бері-бері – хвороба. Це дуже належать і назви риб, і васі, і путасу. Деякі слова мають рід в залежності від значень. Скажімо, іменник Каберне може вживатися як в чоловічому, так і в середньому роді. Якщо мається на увазі виноград, сорт винограду, то тоді це чоловічий рід. Якщо вино, вип'ємо каберне холодного, це середній рід. Сопрано може позначатися як іменником середнього роду та жіночого. Якщо йдеться про виконавицю, то це жіночий рід. Вийшла сопрано на сцену. Якщо ж голос, це іменник середнього роду. І ще раз зверніть увагу, які іменники не підлягають під загальні правила, а є винятками, і їх треба запам'ятати. Це Івасі Путасу, Авеню, Салямі, Гінді, Ківі, пташка, хоч ми говорили, какаду, це чоловічий рід, Сирока, Торнадо, вітри, Сулугуні, Кабуко, Кабукі, Багі, Кантрі, Барбекю. Зафіксуйте в пам'яті, можливо, на ЗНО не так часто вживають винятки, і все ж про це треба знати для власного правильного мовлення. Окремі іменники можуть належати до так званого спільного роду. Ми вже з вами говорили про те, що є поняття спільного роду. Ми можемо однаково вживати і чоловічий, і жіночий рід, цей і ця протеже, веселий, весела, хіп, і загадкова, візаві. Ось яка гарна картина. Візаві – це той, хто напроти тебе. Аналогічно є іменники, які мають подвійну родову характеристику. Назви грошових одиниць ЕКЮ – ЕСКУДО, МАЧЕТЕ – БРЕНДІ – міцний і міцне, ПАДЕДЕ, ПАДЕТРУА, СИРТАКІ, ЕСПЕРАНТО – це може бути іменник як жіночого, так і середнього роду, і грошова одиниця АФГАНІ – теж і жіночий, і середній рід. Ці слова теж треба би запам'ятати. Назви преси, органів преси, різних громадських організацій, спортивних клубів, команд теж визначаються за так званою номенклатурною назвою. Якщо йдеться про газету, газета іменник жіночого роду, то ми говоримо про це повідомила ранішня Торонто Стар.
опублікував вчорашній темпо, бо журнал імен чоловічого роду. І тести для самоконтролю, які можуть бути на зовнішньому незалежному оцінюванні. До жіночого роду належать усі іменники рядка. Цунамі, Токіо, капучино, ескімо. Ну, пригадаємо, на початку у нас був аромат не капучино, це іменник середнього роду. Токіо – місто, теж середній рід. Власне, цей рядочок неправильний. Сальто, салямі, сулугуні, барбекю. Ну, ми говорили, що барбекю – це чоловічий рід, сулугуні – це теж чоловічий рід. А ось авеню, арагві, фрау, монак. Авеню – вулиця, іменник виняток, арагві – річка, нам тут є підказка, річка – іменник жіночого роду, фрау позначає жіночу стать, і Монако – маленька держава, це теж іменник жіночого роду. Ну, впевнена, що ви розв'язали це тестове завдання правильно. Ще раз, сулугуні – це іменник чоловічого роду. Наступне. Правильно поєднано всі прикметники з іменниками в рядку. Тут вже йдеться про правильне чи неправильне узгодження. Одразу перше слово читаємо – новий хобі. Хобі – це іменник, що є загальною назвою, позначає не істоту, вживається у формі середнього роду. Неправильне узгодження. Інформативне інтерв'ю, українське бароко, прекрасний фламінго. Фламінго – це назва тварини, правильно, чоловічий рід. А ось Місісіпі – це річка, ось на карті вона, мала би бути повновода річка. Ну і відповідно шимпанзе – це теж іменник чоловічого роду, узгодження теж неправильно. Осло – місто Норвегія, мало би бути гостинне, це середній рід, вже теж не розглядаємо. Надокучлива – це дороге кольрабі, колоритна перу. Кольрабі, капуста, неправильно узгоджені. Гірське сурамі – місто, колібрі – чоловічий рід і фойє – середній рід. Так, правильний варіант – ось цей. Наступний. Іменники кашне, меню, інтерв'ю, табло, канапе належать до. Це загальні назви, не істот. Ми про це говорили, що це іменники середнього роду. Іменники ЦЦ, Івасі, Путасу, Ківі, Пташка – це іменники-винятки, які належать до жіночого роду. Я думаю, що ви правильно теж розв'язали це тестове завдання. Протеже, візаві, хіпі, інкогніто можуть належати, пригадайте, як до чоловічого, так і жіночого роду. Ми обираємо ось цей варіант спільного роду. Поні, гризлі, ему, какаду, які милі тваринки, зверніть увагу, належить до іменників чоловічого роду. Запам'ятовуємо. Далі. Укажіть словосполучення, в якому правильно узгоджено прикметник з іменником. Справедливий рефері. Рефері – це іменник чоловічого роду. Неправильне узгодження, мало би бути справедливий. Баку – місто. Номенклатурна назва – це середній рід, відповідно. Прикметник сонячне – це прикметник у середньому роді, і Баку, відповідно, це іменник середнього роду. Рагу – неправильно, традиційне, і манго – смачне, іменник середнього роду. Ось на карті Баку. Водночас і повторюємо географію. Так, ну, власне, все. Знову ж таки, це ілюстрація, прекрасне фото того далекого Борнео, до якого ми так прагнемо. Там, можливо, подають ось таке колоритне, яскраве, ароматне, запашне і, впевнене, смачне рагу. Зустрінемося там після успішного складання ЗНО, чого я вам, власне, і бажаю. Ви можете потренуватися, розв'язавши завдання за ось цим посиланням. Не витрачайте час намарно, працюйте і мрійте про літо. До зустрічі!